У міському палаці культури «Народний дім» капітально відремонтували малу актову залу на другому поверсі. Тепер замість радянського приміщення з атласною сценою та старими кріслами тут сучасна мультифункційна кімната на 100 осіб, де можна проводити конференції, презентації, засідання та й розважальні заходи. Як повідомили на сайті міської ради, вартість робіт майже 900 тисяч гривень. Палац культури «Народний дім» у Коломиї вже більше століття є центром культурного життя міста. Тут проходять різноманітні виставки, концерти, урочисті заходи. На головній сцені виступають народні колективи, представники сучасного мистецтва. Це є історична пам'ятка місцевого значення, яка потребує догляду. І якщо зовнішні роботи проводили, то всередині ремонту не було десятки років. Технічний стан малого залу «Народного дому» був, м'яко кажучи, незадовільний. Він і вигляд мав рівня 50-60-х років Радянського Союзу. Весь процес виготовлення документів і сам ремонт тривали близько півроку. Займався цим відділ капітального будівництва. Довго тривав ремонт, не так як ремонт, як виготовлення документації, тому що це історична пам'ятка і тут дуже серйозні документи треба було. Як повідомили на сайті міської ради, загальна сума робіт – 866 тисяч 578 гривень. А вигляд кімната змінила кардинально. Хоча старовинні двері та вікна, які її окрасою, не міняли, а тільки помалювали. Тепер замість радянського приміщення з атласною сценою та старими кріслами – це світла сучасна зала, обладнана технічними засобами, розрахована на 100 осіб. Кімната мобільна, легко трансформується, тобто крісла та столи можна переносити чи міняти місцями, що дозволяє проводити різні заходи. Тут навіть доробили зону для кави-брейків, де поставлять кавомашину. І гуртки, колективи будуть користуватися цією залою, будуть проводитися і малі камерні зібрання, концерти. Окрім того, ми зробили столи, де можна буде проводити різні конференції, зустрічі, обговорення різної тематики, проблем. Так що це є фактично універсальна зала, де може бути і збиратися молодіжна рада, молодіжні колективи. Крім наших колективів Народного дому, ми минулий рік розпочали заняття з людьми похилого віку, де проводяться теж розважальні заходи, вечори танців. І саме ця зала теж дуже пасує для такої тематики. Родзинкою оновленої зали стали елементи з ліпнини, а ще люстри у вінтажному стилі. Ретро-світильники мають нібито поєднати сучасність і історію, простоту і вишуканість. Цей елемент інтер'єру оживив простір і додав яскравий акцент. Люстри, вони більш такі, і з однієї сторони традиційні, а з однієї сторони це є ретро-стиль. І ми хотіли теж придати цьому ретро, цій залі якраз саме такого вигляду, щоб дух і сучасності, і дух старовини теж поєднувався. Добрим початком називає цей ремонт керівниця міського управління культури, кабінет якої знаходиться на другому поверсі будівлі. Каже, тепер очікують оновлення фоє та гардероб. Народний дім просто вже спраглий ремонтів. І всі коридори, фоє, особливо найактуальніше, що в Народному домі потрібно, це є гардероб. І, наскільки я знаю, обласна рада там вже виділили чи виділяють кошти, під які будуть проведені теж реконструкції. І в нас вже нарешті, я так думаю, вірю, що цього року вже буде і гардероб такий довгожданий. Уляна Мандрусяк розповідає, що так само потребує заміни каналізаційна система. Через постійну вогкість у підвальному приміщенні відчувається неприємний запах, а грибок вражає стіни, від чого історична будівля просто руйнується. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК.